Німецька прокуратура почала офіційне розслідування проти співголови фракції ультраправих у Бундестазі Аліс Вайдель, навіть не знімаючи з неї депутатської недоторканності. У чому підозрюють політика і чи захищає німецьких парламентарів імунітет, розкаже Тетяна Логунова. Щоб почати розслідування проти Аліс Вайдель, представникам прокуратури міста Констанц довелося почекати. Рівно 48 годин. Німецький закон дозволяє проводити розслідування стосовно будь-якого депутата Бундестагу. Але за однієї умови. Прокуратура повинна повідомити про свій намір голову парламенту і самого парламентарія. І почекати 2 доби. А раптом у керівництва Бундестагу з'являться підозри, що справа політично вмотивована. У випадку з Аліс Вайдель ні питань, ні заперечень не виникло. Прокурори можуть працювати і перевіряти, чи не порушила співголова фракції «Альтернатива для Німеччини» закон про партійне фінансування. Йдеться передусім про пожертви, які надійшли на рахунки ультраправих зі Швейцарії. 132 тисячі євро на передвиборчу кампанію Аліс Вайдель переказав швейцарський фармацевтичний концерн. А приймати внески з країн, що не входять у ЄС, і від людей, які не є громадянами держав Євросоюзу, німецьким політикам заборонено. Ці гроші Вайдель повернула назад, але лише через півроку після парламентських виборів. І не повідомила про підозрілі пожертви керівництво Бундестагу. Політик каже, просто помилилася. Я бачу, що вам дуже хочеться поговорити про пожертви і партійне фінансування. Що ж, давайте, так, це правда, ми припустилися помилки з пожертвами на передвиборну кампанію. Так, це може статися з кожним, якщо у його штабі працюють на добровільній основі, якщо у нього немає структури партійних функціонерів, як у вас. Важливо, що на цій пожертві ніхто особисто не збагатився. Була це помилка чи ні, тепер буде вивчати прокуратура. Якщо прокурори захочуть пред'явити Вайдель офіційне обвинувачення, їм потрібна буде згода парламенту. Німецьких парламентаріїв теж захищає імунітет. За виключенням випадків, якщо депутата затримали одразу на місці злочину чи правопорушення, або протягом наступного дня. Як правило, знімати імунітет із своїх колег парламентарії дозволяють, тому що недоторканність, вважають у Німеччині, має захищати не окремого депутата, а функціонування Бундестага в цілому. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці – Німецьке бюро телеканалу «Інтер».